Надо розповідати, надо збиратися, тому що це біль не моя одна, біль мам, біль жінок, біль бабушок, яким, з якими треба ділитися, тому що це серце. Час не лікує, час тільки забирає здоров'я. Тетяна Гусіді розповідає, одразу після повномасштабного вторгнення син Сергій пішов до військкомату, а мамі сказав, що займається волонтерством. Я допомагала йому через Нову пошту привозити, доставляти генератори, запальнички, ну все, що він просив, все ми йому, я вірила йому, що він у нас волонтер. Але він загинув як командир 91-го аеромобільного батальйону під Вугледаром. Ірина Ташковська розповідає, сина Володимира виховувала сама. Щоб забезпечити йому навчання в університеті, їздила працювати за кордон. Володимир отримав освіту правознавця-криміналіста. З 2018 року по 2019 січень пропрацював в центральному МВД міста Миколаєва слідчим. Звільнився, бо не сприяло його світогляду і принципам. Ну, там свої нюанси, бо він був проти корупції дуже в мене. Настільки був, що навіть коли тітка дала взятку ДАІ 200 гривень на кольце в Одесі, він з нею не розмовляв 3 дні. Мати каже, у березні 2021-го Володимир пішов за контрактом до 79-ї бригади. На початку 2022 року був командиром розвідувального взводу безпілотних літальних апаратів. 4 квітня 2022 року Вова загинув в 4:40 при виконанні бойового завдання під Сєвєродонецьком Луганської області. Коли почалась війна, Сергій, як усі наші хлопці, пішли захищати нашу країну. Він навіть нам це не говорив, ми не знали, де він. Він нас зберіг під Бахмутом 24 березня 23-го року. Загинув син. Антоніна Лозовіцька втратила сина Дмитра. Розповіла, що він пішов служити 2022 року, хоча мав бронь. І ті, хто зараз смотрить, дивляться на нас з неба, і ті, хто зараз захищають, вони і є та божественна сила, яка нам дана. І тільки вони стоять між нами і ворогом. Не Бог, не ангели. Стоять люди, наші сини, наші чоловіки. Керівниця відокремленого підрозділу у Миколаївській області об'єднання матерів і дружин захисників України Лілія Першина розповіла, що такі зустрічі родин загиблих воїнів організовують двічі на рік. Планують робити це частіше. Основна мета організації – юридична та психологічна підтримка сімей військовослужбовців. Коли трапляється горе в родині, саме цей кризовий стан, наскільки б ти не був до нього готовий, це вибиває підґрунтя з-під ніг. І гострий період саме родини якраз таки потребують такої допомоги і підтримки. І в нас адресна допомога для гуманітарна для родин загиблих, зниклих безвісті, особливо це перші півроку, поки йдуть оформлення різних документів. Також організація збирає книгу пам'яті для увічнення подвигу загиблих бійців. Лілія Першина розповіла, що у Миколаївському осередку об'єднання матерів і дружин захисників України близько 300 жінок. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.